Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішню добірку з моїх найулюбленіших парфумів листопада місяця. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Обов'язково залиште під цим відео величезну вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал та уся корисна інформація буде, як завжди, в описі до цього відео. Ну що ж, і я хочу розпочати сьогоднішню добірку з 10 моїх найулюбленіших парфумів місяця, яку я розбила на 4 категорії, бо я дуже полюбляла носити деякі з сьогоднішніх парфумів разом. І ось я хочу розповісти вам про найспокусливішу і найгурманську композицію. Це Мандорле від бренду Сора Дора. Дуже гарний, темний, гурманський аромат з бобами тонка. Вони трішки алкогольні через ром, з дотиком шкіри, я б навіть сказала замши, вона набагато лагідніша, трішки шершава, але також ванільна. Тут в нас є кашмірове дерево в поєднанні з пудрою какао, більш такою солодкою карамелью та пудровим гіліотропом. Аромат дуже смачний, але такий витриманий, солідний, з темною стороною, тому він дуже гарно звучить саме увечері. Я люблю носити його, коли виходжу на вулицю, особливо на верхньому одязі. Він шлейфовий, дуже смачний, але не банальний, бо в ньому є щось темне, але водночас дуже привабливе. І я полюбляла носити його з класичним ароматом Le Parfum від бренду Lalique, бо це більше днівна версія. Аромат дуже класичний, пудровий. Тут також є нота ванілі, бобів тонка та гіліотропу. І він пудровий, він солодкий, але тут також є цей мигдаль, який додає чогось більш холодного, я б навіть сказала металевого. Аромат дуже жіночний, пудровий, знаєте, такий холодний. З ним треба бути дуже акуратним, бо він начебто і заманює, але може бути занадто, якщо ви дуже багато наносите, знаєте, може з'явитися таке відчуття, що у вас голова болить, або він трішки важкуватий, тому гарно звучить саме, коли на вулиці дуже холодно, особливо на мені. Тому ці два аромати схожі, але навіть контрастні, і саме тому їх мені подобалося носити разом. Один більш днівний, один більш вечірній, це, напевно, можна сказати про кожну з сьогоднішніх композицій і, я б сказала, навіть дуетів парфумерних. Ось наступний, набагато більш носибельний, він такий супер сучасний парфум від Room 1015 Sonic Flower. Це, я б сказала, дуже ароматна, свіжа версія на тему ірису. Це дуже такий корневий, шершавий, древесний ірис, який розкривається начебто навіть і фруктово, бо тут є щось схоже на грушу, але не спілу, а більш таку, я б сказала, водянисту. Насправді тут є сім'я моркви, морквяне сім'яна, допоможіть мені, будь ласка, в коментарях. І деякі квіти, амброксан, мускус, кашмірове дерево. Тому він супер сучасний, від нього свіжий, пудровий ароматичний шлейф. Тому мені подобається носити його вранці, коли тільки проснувся, ще не готовий до якогось надпотужного аромату. Він дуже сучасний, з ним не промахнешся. І, до речі, в мене є знижки на більшість сьогоднішніх ароматів. Тому вони будуть в описі до цього відео, передивіться всю корисну інформацію. Ну, аромат, який я любила носити разом з нашим свіжим, ароматичним, сучасним ірисом, це Le Concentré від бренду Chabot, один з їх бестселерів і найпопулярніших ароматів. І він звучить не начебто, знаєте, таке дуже гаряче, розпалене, згущене молоко, бо він солодкий, лактонний і в базі нагадує немовля. Аромат дуже маленької дитини. Коли нюхаєш її волосячко, ось воно таке ніжне. І аромат дуже приємний, огортуючий. До мене приходили гості, я носила саме цей аромат, бо він створює відчуття комфорту. Тому якщо ви полюбляєте молочні аромати, в мене навіть є добірка з таких парфумів. І ось ці два суперкруті. В
поєднанні або окремо, ну а щось більш таке вечірнє. Це була комбінація з Purple Powder, новинкою від Галахера. Дуже потужним ароматом, який розкривається насправді таким взривом цитрусових, але зимових нот лимону, гіркого мандарину. Знаєте, начебто ви його розбираєте, чистите і відчуваєте липкий соковитий сок з цієї кожури. Аромат теж пряний, гарячий, тут дуже смачні пачулі, начебто гурманський, не занадто пудровий, на жаль, бо я сподівалася, що по назві він буде більш про ірис, але він мені нагадує зимові свята, усі ці спеції, і я любила носити його саме в поєднанні з ароматом Invite Only Amber від бренду Kayali, бо я обожнюю його не тільки за дуже чудову ноту амбри, а й за солодкий тютюн, теж в поєднанні з корицею. До речі, можливо, це саме і та нота, яка їх об'єднує. Але тут у нас є і шоколад, і мед, навіть троянда з удом, ваніллю, різними смолистими і древесними нотами. Тому цей парфум мені завжди нагадує різдвяні ярмарки, аромат теплого, навіть гарячого, такого ароматичного вина Глінтвейна. Тому ці два аромати були супер чудові. Але якщо ми заговорили про ароматичні і пряні аромати, то мій номер один цього місяця – це новинка Cycle 002 від бренду Maison Violet, бо він розкривається досить гірко цитрусовими нотами. Потім в нас з'являється дуже ароматичний, але різкий чорний перець в поєднанні з іншими прянощами, але вони усі в базі перетворюються на більш такий містичний ладан і дуже гарні, начебто виполіровані древесні ноти. І цей аромат звучить як справжній, дорогий нішовий парфум. Якщо хтось полюбляє спокійні аромати, які звучать дуже дорого, я вам його раджу на 100%. Унісекс. Я носила його на більш особливі заходи і завжди отримувала компліменти. А вже ж у мене для вас є знижка, користуйтеся. Але я його поєднувала з дуже схожим парфумом, навіть носи парфумери цих двох ароматів, ті самі люди, це Наталі Лорсен. І парфум Autoportrait від бренду Olfactive Studio, який я зараз для себе відкриваю, бо в мене їх є повноцінна колекція. Це щось взагалі не в моєму стилі. Коли я побачила ноти, я подумала, що ну окей, затестимо, але подивимося. Бо тут є такі, знаєте, бальзамічні ноти, ладан, багато древесини, мускус, ветивер, мох, і він по-справжньому холодний, дуже ароматичний, такий спокійний аромат, навіть заземлений. Але, Боже, у шлейфі, коли вже більш відчутні базові ноти, це щось неймовірне. Він такий чистий, він такий, знаєте, уособлений. Його хочеться носити можна і у формальну обстановку на роботу, але для самого себе це щось таке, знаєте, дуже інтимне і дуже чуттєве. Хоча аромат, я б сказала, знаєте, навіть більш чоловічий. І я взагалі не фанат чогось в такому стилі, але який він гарний у шлейфі. Тому теж раджу вам з ним ознайомитися, якщо полюбляєте такі більш, знаєте, абстрактні аромати, які можуть нагадати якісь пригоди на свіжому повітрі. Знаєте, зараз, коли холодно, дуже цікаво, що саме такі запашні, ароматичні, навіть холодні аромати дуже цікаво розкриваються, хоча я люблю і гурманіку, і більш солодкі, такі тягучі аромати, які зігрівають в холода, але чомусь я цього місяця, може через дощ, відкрила для себе більш ароматичні парфуми. Але в мене також є дуже оптимістичне поєднання, це 9AM Parfum від Afnan. Суперкрутий аромат найкращих цитрусових нот в поєднанні з фруктовими, малини, чорної смородини, грейпфрута, мандарина, бергамота. Вони кришталеві, чисті, мускусні, звучать
супер круто. І так на великий загал, начебто дизайнерські парфуми для жінок, але з минулого, коли вони ще були круті. І поєднувала я його з альтернативою кілянського Lafton Bichat від Van Parfums. Це 0451, точно такий же аромат, дуже крутий, компліментарний, неймовірно, але він мені звучить начебто такі цукрові пелюстки різних квітів, тому він додавав чогось більш гурманського, фліртового, і ця композиція дуже гарно буде звучати, якщо ви йдете або з друзями кудись, або може на побачення, бо вона дуже грайлива. Ну і на цьому моя добірка з моїх парфумерних улюбленців листопада підійшла кінця. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. Будь ласка, передивіться всю корисну інформацію під цим відео і не забудьте залишити під ним вподобайку, а також підписатися на мій канал. Я буду чекати на ваші коментарі, які парфуми носили ви цього місяця, і якщо у вас є побажання по наступному контенту, буду рада почути зворотній зв'язок. А гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!